Мешканка села Завалійки Волочиського району Ганна Поліщук каже, у Голодомор 1932-1933 років їхня сім'я вижила завдяки корові. Хто був без корови, то не було що їсти зовсім. Варіли з лободи таку капусняк, то з лободи. Були такі люди, що хати розшивали, щоб корову догодувати. Односельчанка Ганни Раїса Галушко про Голодомор згадує зі слізьми. Жінка розповідає, щоб вижити, її матері доводилося міняти речі на кордоні з Польщею. Той рік вижити, то дуже страшно було. Все, як ми ту маму виглядали з Западної, що вона принесе хоч що-небудь. У нас п'ятеро було. І що ж, саме менше не здуриш, брат був. Я їсти хочу, кажу. Я їсти хочу, то бабці вже що-небудь. Там і шкаралупи, і грець, і все, макітрі терли. Щоб вижити, доводилося ховати продукти харчування, адже були регулярні перевірки, згадує очевидиця Голодомору. Приїжджали, то ховали таку, і в постелі де, і закопували де, хто що міг. Приходили, гає, забирають, і все. Забирали не тільки продукти харчування, каже головний науковий співробітник відділу інформаційних технологій Державного архіву Хмельницької області Віталій Галатир. В одному із протоколів засідання Вінницького обкому йдеться і про вилучення жорен у селян. На Хмельниччині у 1932-1933 роках померло від голоду понад 34 тисячі осіб, розповідає Віталій Галатир. За останніми даними, ось у Хмельницькій області виявлено 34 347 осіб, які померли від Голодомору. Із них 17 962 особи за результатами опитування в населених пунктах і 16 385 осіб по книгах реєстрації смертей. Масово помирали від голоду не лише у селах, розповідає начальник відділу інформаційних технологій Державного архіву Хмельницької області Юрій Олійник. В місті Голодомор також був, у нас є факти. Наприклад, є те, що голодувало робітники на підприємствах. У 20 столітті в Україні було три голодомори, спричинені радянською владою. У 1921, 1923, 1932, 1933 і 1946, 1947. Але голодомор у 1933 року – це цілеспрямоване знищення українського народу, каже заступник голови Українського інституту національної пам'яті Володимир Тиліщак. Ситуація в Україні виглядала особливою, тому що в Україні оці протести вирізнялися масовістю. В 1930 році в антиколгосних протестах, виступах, повстаннях, за оцінками вчених, взяло участь близько 1 200 000 українських селян. Ці повстання і протести, вони носили переважно мирний характер, але вони показували, що Сталін не може розраховувати на населення України. І саме з цією метою, щоб знищити потенційний майбутній спротив, щоб не допустити втрати України, Сталін приймає рішення знищити українську національну групу як націю, яка може поставити питання про власну державність, шляхом часткового винищення населення голодом. За підрахунками істориків, у 1932-1933 роках в Україні померло від 3 до 7 мільйонів людей, говорить Володимир Тиліщак. Свою оцінку надсмертності в роки Голодомору дав Інститут демографії та соціальних відносин імені Михайла Птухи Національної академії наук. За їхніми оцінками, надсмертність сягала близько 4 мільйонів людей. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.